Те, що Стефанія Туркевич дуже багато перебувала в середовищі художників, те, що малярство оточувало її так само, як і е, релігійне середовище, знайшло свій відбиток в її сценічних творах, в тому, що вона, наприклад, мала велику схильність до компонування балетів. В неї п'ять балетів, при тому вони витримані в цілком іншому ключі, аніж ми звикли вкладати в цей зміст від жанру балету. Ми звикли вкладати ідею класичного танцю. Що це таке? Раз, два, три, раз-два, три. Дуже чіткий ритм. Сама музика, як правило, є все-таки більше. Супроводом, аніж самодостатньою художньою цінністю. Так було досить довгий час. У XX сторіччі змінюється ідея ритму життя. І змінюється ідея балету. Він стає більше пантомімою, танцювальною драмою, танцювальним дійством. І, власне, в тому ж руслі творить і Свої балети Стефанія Туркевич-Лукіянович. Балет руки, про який зараз піде мова, це єдиний так званий дорослий балет, в якому зійшлися дві основні лінії зацікавлень, дві основні лінії, які сформували світогляд композиторки. Перше, це її глибока релігійність, а друге, це її прагнення і потреба писати модерно відповідно до духу часу. Отже, балет, написаний в Брістолі в 1957 році. Замислимося, що це за час і що це за обставини життя самої композиторки. 50-ті роки це поступове зростання, поступове піднесення до вершини авангардних експериментів в мистецтві, у всьому мистецтві, в тому числі й у музиці: електронні звучання, емансипація, тобто вивільнення позамузичних звучань як частини. Палітри звукової палітри музичних творів, так звана конкретна музика, застосування математичних формул для компонування музики, подолання таких її, здавалось би, навіки усталених елементів, як виразне, виразна мелодика поукладана відповідним чином в просторі музичному фактура, як е, періодична метрика, так як після Другої світової війни світ завалився і його треба було збирати наново. Так само в музиці традиційна система розвалилася. і Композитори наступного покоління пробують її складати якось по-новому, щоб відобразити насправді те, а що ж діється зараз довкола нас, і як повинен звуковий простір відображати реалії сьогоднішнього життя. У житті самої туркевич Лукіянович, я думаю, це був дуже складний час, не тільки складний. А можна навіть так сказати, мабуть, болючий, тому що їй 62 роки. В 1957 році їй було 62 роки. Вона розуміє, що своєї рідної землі, мабуть, вона ніколи не побачить. Вона вже це відчуває, очевидно. Радянський Союз був не тією країною, куди вона могла би повернутися навіть для того, щоб поклонитися гробам своїх близьких. Її найближчі сестра і брат живуть дуже далеко, живуть в Канаді, за океаном, куди вона теж не має можливості просто так сісти і виїхати. Її доньки дорослі. Кожна з них має вже своє життя, і вона залишається, по суті, в тому чужому світі, в чужій землі, вдвох тільки зі своїм чоловіком і зі своєю музикою. І от в балеті руки відображені, мабуть, так алегорично, символічно її потаємні думки, переживання. Її великий душевний оптимізм, і той її колосальний творчий потенціал, завдяки якому вона дійсно змогла подолати і перемогти все. Пригадаємо також, чому руки. А руки в українців є символом працьовитості, роботящим рукам. Пригадуємо так, знамениту фразу. Руки є. Символом самодостатності, особливо жінки. Пригадайте, знову ж таки, казку про 10 помічників, 10 пальців. І вона пише балет руки, поєднуючи в ньому алегорію, релігійну алегорію, духовну і символіку українського фольклору. З найновішими досягненнями композиторської техніки. Дозволю собі прочитати лібретто композиторки, яке вона зазначила сама. При тому, хочу зазначити, що е, сюжет цього твору був для неї настільки важливим. І його сценічна інтерпретація настільки неодмінним елементом цілісної художньої концепції, цілісного художнього твору, що вона не дозволила виконувати сюїту з музики цього балету окремо від сценічної постановки. Ну що ж, тепер я гадаю, все-таки варто нам послухати цю музику буде окремо від її сценічного втілення. І, можливо, наш театр, який зараз славиться тим, що. Намагається і дуже успішно експериментує, ставить багато експериментальних постановок, в тому числі і балетних, зверне увагу на цю чудову музику, на цю чудову виставу, і невдовзі ми зможемо побачити її на сцені Львівського театру. Отже, «Лібретто композиторки сцена, сільська лука. Статуя Діви Марії наліво. Перед нею тече струмок. Виконавці, сільські хлопці і дівчата в святковому настрої. Бідно вдягнена дівчина з покаліченими руками. Група молоді входить на сцену, виконуючи танок радості. Перша дівчина танцює перед статуєю. відтак Знімає з шиї намисто і кладе його на долоню статуї. Натовп відповідає танце. Тепер друга дівчина танцює перед статуєю, знімає своє намисто і завішує його на шиї статуї. Молодь знову відповідає танцем. Третя дівчина танцює перед статуєю, знімає своє намисто і накладає його на чоло Діви Марії. Сільська молодь ще раз відповідає танцем. Перед його кінцем на сцену виходить дівчина з покаліченими руками. Її руки, що стискають букет квітів, сховані під хусткою. Молодь висміє її. І з погордою відходить, танцюючи. Нещасна дівчина танцює звідчаєм. Вона паде навколішки перед статуєю і дарує Діві Марії квіти зі своїх покручених рук. Вона залишається на хвилину на колінах, гарячково молячись. У міжчасі музика осягає свою вершину. І навколо статуї Діви Марії з'являється світло. В захопленні дівчина Каліка починає свій танець рук, під час якого вони цілком виліковуються і рухаються. Вона танцює тепер свій танець щастя. Під час свого танцю дівчина схиляється. І грається з водою і глиною, яку вона бере з дна струмка. Вона формує глину і робить з неї вазу. Тепер вона танцює танок творчого щастя. Помахом руки вона кличе молодь назад. Тріумфально вона показує їм вазу. Вони всі разом виконують танок радості, як у першій сцені. І фінал. Чудом уздоровлена дівчина веде хлопців і дівчат, до статуї Діви Марії. Вона насипає до вази води, вставляє до неї квіти і дарує їх Божій матері. Отакий алегоричний сюжет. І чому я сказала, що тут є певні елементи автобіографічності. Очевидно. В дівчині з покрученими руками, вона в певний момент відобразила, можливо, себе, а скоріше свій відчай, коли вона вимушена була покинути все і е, залишитися, по суті, без того, що становить е, її твердий ґрунт в житті, без своєї рідної землі, без своєї родини. І е, Покручені хворі руки це для неї символ її безсилля. Тому що коли ми кажемо, от як без рук, коли ми не маємо сили, не маємо можливості щось подолати. І вона тут якраз відображає, вона тут показує алегорично, яким чином вона піднялась, що її підняло? Її підняла віра, її підняла творчість. І вона повернулась до того. Вона кличе всіх до себе своєю музикою, так як дівчина покликала всіх тою глиною танком творчого щастя. Музичний стиль цього балету, він інноваторський, а водночас він і не авангардовий, тому що авангард 50-х років відрізнявся відчуженістю від людини. От Авангард вигнав людину з мистецтва за всі ті злочини, які людина здатна була робити. Як, як я колись так прочитала таку фразу, Авангард вигнав людину з мистецтва, як, як Господь Адама і Еву з Раю за їх гріхи. Стефанія Туркевич лукіянович не виганяє людину з мистецтва. Вона Гуманістка за своєю природою, за своїм способом мислення, вона залишає їй можливість і право відродитися через велику віру, через надію, через любов і через творчість. Але, звичайно, її музика є дуже сучасна. Вона зовсім не романтична, як і будь-який інший твір. Певний вплив на неї мав стиль ще одного її вчителя, про якого я тут перед тим не згадала, але його постать дуже важлива: це Пауль Гіндеміт, видатний німецький композитор. І ось тут, власне, вплив тої неокласичної, новокласичної стилістики відчувається. Крім того, Її захоплення малярством також знаходить відображення в особливо в танку творчого щастя. Він дуже барвистий за своєю музикою. Разом з тим композиторка звертається і до певних таких м, алюзій, до певного покликання на давні архаїчні пласти українського фольклору. Проте вона інтерпретує їх цілком в сучасному ключі. Вони відчуваються, але це швидше як елемент давнього обряду, як стилізація давнього обряду. Може, саме тому, що тут ця обрядовість така важлива, вона не хотіла, щоб музика звучала окремо від сценічної дії. З духовної музики, оскільки все таки Діва Марія фактично є тут головним персонажем, вона є центром, довкола якого розгортається вся фабула цього балету. Отже, Діва Марія має тут свій найважливіший тембр, це тембр дзвонів. Дуже велика є ударна група, ну зрозуміло, тому що музика другої половини ХХ сторіччя вона визволяє можливості і, вира... і особливу виразовість ударних інструментів як образу машинного і, зрештою, дуже галасливого міста. Але для композиторки. Тут ударні мають трошки інший сенс. Над ними всіма панує дзвін церковний дзвін, який є найвищим звуковим символом релігійної віри. Всі інші земні ударні звуки відображають чи то дзюркотіння струмка, чи то, скажімо так, тупотіння натовпу, чи інші якісь типові земні рухи. Але вони підпорядковуються дзвоном. Цей балет не був виконаний, на жаль, композиторка ні за свого життя його не дочекалася. Ні по смерті не ставився, наскільки відомо, жодним європейським театром. Тому е, велика надія на те, що цей глибоко оптимістичний, дуже духовний, дуже високоетичний твір знайде шлях на українську балетну сцену. Хотіла би дуже подякувати. Організаторам цих, запис, цих записів Івану Остаповичу і Тарасові Демку. Дякую вельми шановним слухачам за те, що приділили увагу видатній українській композиторці, незаслужено забутій, яка пройшла свій тернистий життєвий шлях гідно і з величезним творчим ужинком. Стефанія Туркевич Лукянович